З візитом до львівського Охматдиту вже втретє цього року завітав американський щелепно-лицевий хірург Крейг Хобар. Його співпраця з нашими лікарями склалась дуже добре. Відтак, на рахунку у лікарів вже декілька десятків спільних успішних операцій та в рази більше консультацій. Він приїхав в такому плановому порядку для того, щоб оглянути всіх прооперованих пацієнтів, тому що він за них дуже хвилюється, він хоче знати, в якому вони є стані. Він приїхав для того, щоб продовжити наступний етап оперативного втручання у пацієнтів, яким ми провели хірургічні втручання в березні місяці. Серед таких пацієнтів – Натан. Він народився з важкою вродженою розщіленою піднебіння. Цю проблему йому виправили у дитинстві, проте через травматичне втручання та занадто ранній вік виникла деформація зовнішнього носа і перегородки. Через це у 18 років його щелепа була як у 5-річної дитини. Це наша вже власна операція. Попереднього разу операцію наші медики також виконували з закордонним спеціалістом. Юнаку виправили носову перегородку та деформацію носа. До нього повертається можливість дихати. Зараз ми плануємо працювати з ортодонтом, тому що у нас трошки є проблема, що одна права сторона нас не змикається. Зараз ортодонт нас просто буде виводити так зуби, щоб вони були на своєму місці. Якщо, наприклад, це не вийде, значить ми ще будемо в жовтні, так само буде приїжджати американський спеціаліст, і ми будемо так само продовжувати операцію. Додамо, що під час візиту вдалося допомогти ще двом пацієнтам із вродженими вадами обличчя. Провели три оперативних втручання двом дітям з приводу виправлення деформації верхньої щелепи і носа. Також ми прооперували хлопчика 9-річного, який опинився в складних життєвих обставинах. Він, на жаль, проживає і вчиться в інтернаті. Сюди його привела соціальна працівниця. Ці оперативні втручання були надзвичайно складні. Не дивно, що вони були вперше проведені в Україні саме в Охматдиті. Ми мали забезпечення та планування оперативного втручання. Також ми мали можливість комп'ютерного моделювання лицевого скелету і прогнозування оперативного втручання. Були використані найкращі девайси і матеріали – фіксаційні, дистракційні системи. Одні з найкращих виробників у світі. Ми задоволені результатами. Зараз пацієнти перебувають на етапі реабілітації, тобто ортодонтичного лікування. До слова, Крейг Хобер цього разу в Охматдит приїхав не сам, а зі своїм внуком, який також хоче в майбутньому лікувати людей. Цього разу я із задоволенням привіз свого 14-річного внука Ноа, який мав можливість побути в лікарні, побачити обстановку, дружній колектив. Вчора він мав можливість поїхати з дітками в Карпати. Вони були зі школою вільних і небайдужих. Йому дуже сподобалось, і це дуже зігріває серце дідуся. До речі, як виявилось, американський професор має українське коріння. Його дідусь виїхав з України у 20-х роках минулого століття. А зараз доктор Хобер повернувся сюди і допомагає дітям тут. Така співпраця продовжиться і надалі, і вже цієї осені лікар знову допомагатиме українським маленьким пацієнтам. Ірина Цвігун, Андрій Туріанський, «Правда тут, Львів».